Вже другий рік поспіль на честь Віталія Балицького його друзі та гравці футбольного клубу «Поділля» грають у футбол. Гра мільйонів була сенсом життя відомого футболіста та тренера. Він як футболіст добився великих успіхів і як тренер теж, можу сказати, добився великих успіхів. Тому що, от, бачите, на полі Ян Марговський, багато хлопців є, які прийшли до нього 8-10 років, яким було, і зараз вони вже 4-5 рік вже професіональні футболісти. Тобто, закінчений цикл. Склад «Поділля» був змішаний, грали як гравці основи, так і молодь, яка виступає за команди Ю-17 та Ю-19. Ян Морговський – один із тих, кого тренував Віталій Балицький ще з зовсім юних років. Для всіх ця гра, особливо, хто тут зібрався, ніби і пам'ятаєш кожного дня про це, але сьогодні така подія, що потрібно пам'ятати, знаєте, людина жива, поки жива пам'ять про нього. Яскрава, позитивна людина, на яку можна покластися. Таким друзям запам'ятався за життя Віталій Балицький. Гарний друг, тренер він був від Бога, так як був футболістом чудовим. Про нього лише можна говорити хороше, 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 ще раз хороше. Ребят, таких людей, як він, одиниця, можливо, взагалі немає. Тому ми дуже з ним сумуємо. Футбольний поєдинок пам'яті завершився з рахунком 6-3 на користь Поділля. Максим Посполіта, Ігор Шиян. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.